Ой, весілячку, весілячку Еліни Світоліної, найуспішнішої ракетки України і третя ракетка світу. Ой, пишаємося ми тобою, Еліна, ну ти не тільки найуспішніша тенісистка України, але й найбагатша тенісистка України. За даними журналу Forbes, Світоліна посіла 9-те місце серед спортсменок, які заробили найбільше. У період з 2018 по 2019 рік сума понад 6 мільйонів доларів. Вітаємо, Світоліно. Ну, успіх повинен також визначатися і доларем. Ось так. Ну, за кого виходить Еліна заміж, ви будете здивовані. Це французький професійний тенісист, колега по цеху, можна сказати, Гаель Монфіс. Темношкірий хлопчина, ну, у любові немає кордонів, що ми можемо зрозуміти від Еліни також, тому що це її вибір, і ми повинні його поважати. Ось так. До речі, давайте подивимося на каблучку, яку подарував Гаель. Готувався він за нашу красуню, одну з найзнаменитіших тенісисток світу. Вона, до речі, обігравала перших ракеток світу, що, можу сказати, це я просто пишаюся цим фактом, те, що вона зробила, вона представила Україну у спорті настільки круто. Ми пишаємось тобою, Еліна. Ось, ну, то вибір цікавий, тому що ще місяць тому вони оголошували про перерву у стосунках. Ось, було незрозуміло, але все ж таки весілля відбувається. Отож, каблучка. Так, дивимось на цю каблучку, який діамант, яка коштовність. І коштувала вона, ви не повірите, друзі, коштувало це 700 тисяч євро. Журналісти дізналися, що це кільце він купив у британському ювелірному будинку Граф. Там діамант, як ви бачите, смарагдового гранювання в 5,5 карат. Ну і тому становить близько 700 тисяч євро. Ну, Аліна, чудовий подарунок, чудова обручка. Гуляємо весілля, подивіться ці фотографії, подивіться, як пишно, скільки спалахів фотокамер. Ми бажаємо, щоб ви були щасливі. І наша українська телеведуча Леся Нікітюк уже встигла привітати Еліну. Дивіться, як вона вітала. Золота! Сьогодні весілля у Еліни Світоліної і Гаеля. Ребята, я з вами. Вітаю вас, щастя, море кохання, діточок, як на зірочок і великих перемог. Класне привітання. Я думаю, що в наступній частині скаженого весілля повинні зіграти Світоліна і Монфіс. Ну, її чоловік вже написав «Міс Монфіс» і «Містер Монфіс». Тому давайте привітаємо їх з весіллям. Нехай у них все складеться якнайкраще. А чи б хотіли ви побачити Світоліну і Монфіса в скаженому весіллі? Напишіть коментар. Цікаво буде прочитати. Можливо, і режисери і зможуть запросити їх зіграти. Можливо, знайдуть бюджет для їхньої пари. Отже, вітаємо ще раз вас з весіллям. Щастя, здоров'я, злагоди, діточок. Ох, цікаво, які будуть діти. Така комбінація чорне і біле. Ох, ну, давайте затанцюємо на кінець. Це ютубчик Ростислав Продакшн. Мене звуть Ростислав Калацинський. Я без камер не працюю. Підписуємося, ставимо вподобайку і лишаємо коментар.